Вітаю, шановні глядачі. В ефірі програма «Точка зору». Сьогодні ми будемо говорити про екологію. Власне, ми будемо говорити про нові ініціативи наших дніпровських екологів. В нашій студії добра знайома постійним глядачам не лише нашої програми, а взагалі телевізійних каналів Дніпра, активістка громадська, екологиня, дозволю собі такий новотвір, Тетяна Лампіка. Вітаю вас, пані Тетяна. Вітаю. Я сьогодні вдячний вам найперше, що ви прийшли, і я сьогодні за усіма канонами, як би сказати, журналістики, можу сказати, що для нашої зустрічі з вами є так званий інформаційний привід. Давайте так, з нього і розпочнемо. Да, ми за взагалі-то це не зовсім наша ініціатива. Це була ініціатива благодійного фонду, який зветься Генофонд майбутнього. Вони займаються реабілітацією дітей з особливими потребами, і вони запропонували нам забирати відходи в якості це кришечки, ПЕТ-кришечки від бутилочок і самі ПЕТ-кришечки з інсталяції, яка буде стояти на території парку «Зелений гай», і потім після реалізації цього вже як цих відходів в якості вторинної сировини, передача цих грошей для того, щоб вони могли їх витратити на реабілітацію дітей з сімей, які, ну, просто не можуть собі дозволити таку реабілітацію, бо, ну, насправді це дуже така, ну, важка, да, тягар, важкий тягар для родини, коли дитина має певні потреби і потрібно постійно витрачати гроші. Не кожна сім'я може це собі дозволити. Тому ми залюбки погодилися і зараз ми підписали меморандум з благодійним фондом, збираємо гроші на цю інсталяцію. Вже парк, дирекція парку нам погодила встановку цієї інсталяції, вже є місце, де вона буде стояти, і залишається тільки, ми знайшли виробника цієї інсталяції, він вже виставив рахунок, тобто з вчора почався збір коштів на цю інсталяцію, і в принципі, я думаю, усі, хто сортує сміття на території міста, для них буде просто це, ну, дуже така класна ідея піти з дітьми до парку, погуляти і принести туди кришечки, щоб дитина мала змогу в якості гри, це, до речі, така інсталяція більш для дітей, в якості гри туди закидати різного кольору кришечки і таким чином діти будуть допомагати дітям для того, щоб вирішити там певні фінансові проблеми, пов'язані саме з реабілітацією. Ну, як то кажуть, дай Боже, справді соціально дуже важливий проект, але тут виникає ще такий аспект. А чому тільки кришечки? Ви знаєте, я глибоко переконаний, що кожен, хто сьогодні з нас дивиться, може підтвердити. От виходимо на двір, там стоять ці сміттєві баки. Я вже не пригадаю, скільки було спроб зробити їх диференційованими з точки зору збирання сміття. Але, ну, як так більш толерантно висловитись, люди без особливих, без працевлаштування, скажімо так, не залишають ні папірця, ні якоїсь дрібки металу. Дуже-дуже великий асортимент того, що цікавить, ну, дозволю собі сказати, бомжів. Значить, все це переробляється, значить, це кудись той же папір. Здається, чи можна гіпотетично говорити про те, що з часом отакі інсталяції будуть займатися не лише кришечками? Так, якщо ми кажемо взагалі про цю систему збирання, то наш уряд намагається вже дуже давно втілити два закони. Закон про відповідальність виробника і закон, новий закон про відходи. До речі, я входила в робочу групу, яка на рівні міністерства обговорює дане питання. І маю надію, що десь в ближайші там місяці-два
буде прийнятий новий закон про відходи. Він якраз і передбачає обов'язкове сортування, і якщо ви слідкуєте за новинами міністерства, то десь 2 місяці назад якраз міністерство, яке формує політику комунальних послуг, підписало постанову, в якій тариф за вивіз сміття вже сформований з урахуванням того, що там є потреби для сортування. Тобто, якщо ви сортуєте після прийняття оцього нового закону, буде це виглядати таким чином. Тобто, якщо містянин на території міста сортує, то тоді йому буде виставлятися тариф за вирахунком оцього там кількості сміття, який він здає. Якщо вони не сортують, тобто якщо, наприклад, наша міськрада скаже, що ми не будемо сортувати на території міста, от хай як воно буде, як зараз є, так воно і є, то тоді кожен містянин буде сплачувати додаткові кошти за те, що вони не сортують. Тобто цей закон буде прийнятий, він вже пройшов перше обговорення. Вибачте, я переб'ю все ж таки, Тетяна, а як це можна визначити кількість сортування? Будуть окремі баки в законі, тобто це будуть окремі баки. Ні, це зрозуміло, але об'єм сортування, хтось п'є по кількості. От дивіться, а виходить так, що кожен, якщо ви звертали уваги, навіть якщо у вас є ОСББ, це дуже чітко просліджується саме в ОСББ. Тобто ОСББ сплачує за кожен вивіз свого сміття. Тобто, якщо він сортує, ОСББ сортує, то вже на практиці, у нас, до речі, є ОСББ, які приймають участь в проєкті «Я сортую сміття», у них зменшується кількість цього відсортованого сміття. Ну, десь, якщо у них 3 баки, наприклад, то 1 бак точно вже їм не потрібен, і вони зменшують кількість сміття, який вони вивозять. Ми прорахували математику для ОСББ, і, наприклад, якщо там 2 під'їзда, звичайні там, 5-поверхової будівлі, наприклад, то такий будинок економить приблизно від 5, ну, десь порядка 5 тисяч гривень на рік за рахунок того, що вони сортують. Тобто це гроші, які вони не сплачують за вивіз. Якщо вони сортують і здають, бо є такі, які здають насправді, а вони отримують гроші за те, що вони здають відсортований папір, ПЕТ-пляшку, там металеві якісь вироби. Тобто це все працює, але не так явно і не в такій масі, як би нам з вами хотілося. Дякую за пояснення. Я нагадаю нашим глядачам, що в студії програми «Точка зору» сьогодні бере участь керівник екологічної організації «Екологічний патруль» Тетяна Лампіка. Ми говоримо про нові ініціативи дніпровських екологів в їх діяльності. І, пані Тетяна, я тут би хотів, ну, не те, щоб стати на захист обивателя нашого, тому що, як правило, ми завжди нарікаємо на свідомість наших людей у таких соціальних проєктах. Що там казати? Власне, зараз пандемія, це так само яскраво в інше вже річище, але прояви такі самі. Недисципліновано, несвідомість і таке інше. Але в даному випадку я хотів би сказати, що якраз наш обиватель виявляв, ну, дисциплінованість. Що я маю на увазі? От з'явилися, був період, воно якось незграбно виглядало, чисто зовні. Такі, знаєте, контейнери металеві, куди пропонувалось закидувати пляшки пластикові. І на моє здивування, від села якогось приміського до обласної столиці, вони заповнювались таке. Але вони заповнювались повністю тоді. Ті люди, які мали б їх використовувати якось для переробки, не з'являлися. І діло захрясло. Так от, в мене зараз виникає сумнів, якщо підеться, буде зроблена чергова спроба щодо диференціації сміття, чи не виникне знов така ситуація, коли, скажімо, контейнери з папером будуть стояти просто небо по півроку і нікого не будуть цікавити?
А зараз відповім. Завдяки тому, що уряд готує ще один законопроект, який може бути втілений до кінця року. Я дуже на це сподіваюся. Це відповідальність виробника. Тобто, кожен виробник, який виробляє тару або упаковку, повинен забезпечити утилізацію, збір і утилізацію цієї тари і упаковки. І саме цей принцип, він працює в Європі. Тобто, у тебе як у підприємства є два там напрямки. Або ти все ж таки забезпечуєш збір і переробку, або ти сплачуєш там більшість кількість налогів. Тобто, ну, податки – це найкраща стимуляція для підприємств. Ця система запрацює, це 100%, бо вона практично працює в Європі, і на теперішній час вже створена асоціація переробників, тобто, насправді, є велика, дуже велика асоціація переробників. Ці, хто сировини, вони будуть отримувати певні кошти саме від підприємств, від великих і малих. Тобто, це така буде додаткова система, яка буде не тільки забезпечувати збір і переробку відходів, але й давати новий розвиток бізнесу. Тобто нові місця, всі переробники вийдуть з сірої зони, вони перейдуть в білу. Це податки, це робочі місця, це ж знов-таки чистота, це додаткові там екологічні бонуси, які ми отримуємо. Ну, тобто, це все попереду. Тобто, це розробляється урядом, і я дуже вірю в те, що це буде до кінця року зроблено. А скажіть, будь ласка, ви знаєте про приклад діючий, такий реальний приклад сміттєпереробного заводу в Україні взагалі? Справа в тому, що я колись був навіть на такому, там невеличкий модуль стояв, це, між іншим, на Донбасі, зараз не пригадаю, якесь невеличке містечко відносно, і він працював цей. Сортувалось скло, папір, метал і ще щось, здається, бавовна. Але минуло 2-3 роки, і бізнесмен, який взявся за це, зачинив цей завод, тому що там виникло цілий ряд проблем, які не можна було розв'язати. Дивіться, я так розумію. Ну, приклади, до речі, є. І саме яскравий приклад, який можна навіть подивитися на сторінки в Фейсбуці, це селищна рада в Вінницькому районі зробила отакий переробний комплекс на території свого села. До речі, вони навіть сміття роблять там пліточку. Ну, тобто, дуже такий яскравий приклад. Наша помилка з вами в тому, що коли ми кажемо про переробний завод, у нас уявлення, от я не знаю, чогось великого, да, там такого там машини, там щось, не знаю. Насправді це все дуже просто. На території міста Дніпра, до речі, переробників, які займаються переробкою вторсировини, ну, досить велика кількість. От я особисто знаю більше 5 людей, це точно. Тобто 5 компаній, яке це роблять взагалі. Якщо ми беремо область, то їх взагалі настільки багато, що ви навіть не уявляєте. І об'єми того, що вони переробляють, теж дуже великі. Тобто за останні роки оці компанії, вони шагнули на багато кроків вперед. Мало того, якщо казати про новини, то в 2019 році була дуже велика криза, бо всі паперові фабрики, які працюють на вторсировини, а це майже усі, закупили за кордоном в зв'язку з коронавірусом, там дуже була маленька ціна, вони закупили за кордоном ПЕТ-пляшку в Польщі і бумагу, і завдяки цьому впала ціна тут для переробників, переробники дуже цьому були, ну, негативно сприйняли це і казали уряду про те, що треба зачинити границю, бо вони не можуть реалізовувати. Тобто це все каже про те, що Україна купує сміття за кордоном. І потрібно певні стимулюючі норми законодавчі для того, щоб стимулювати ринок внутрі країни, а не купляти сміття. Ми як Швейцарія, ми насправді купуємо відходи за кордоном. Цікавий факт. І між іншим, якщо налагодити належним чином переробку сміття, тоді і зникає проблема заміських звалищ,
смерті? Так, вона зменшується, вона точно зменшується. З'являється додаткова ініціатива, можливість альтернативного палива. Тобто, коли залишаються тільки біологічні, скажімо так, відходи, то це вже може бути і електроенергія, тобто може стояти генератор, або може бути теплова енергія. Це вже залежить від того. Але такі комплекси повинні, вони більш рентабельні будуть для селищних рад. Тобто, от таке підприємство повинно стояти десь дуже неподалеку від лінії передачі, або, ну, тобто, щоб витратити як можна менше коштів для того, щоб організувати передачу оцього всього там в електричній мережі, наприклад. Ну, наскільки я розумію, це ви маєте на увазі збирати газ, який утворюється? Це різні речі. Дивіться, є, якщо ми беремо полігон, то там є газ. Цей газ збирається і передається, це зовсім інший вид бізнесу. Якщо ми кажемо про переробку, тобто беремо об'єм сміття, яке приїжджає на це підприємство. Десь приблизно до, ну, від 40% до 60% це може бути вторсировина, якщо її забирати от біля квартири, називаємо так, таким чином. Оці залишки там 40%, які доїдуть до полігону, це буде там грязний поліетилен, відходи біологічні, тобто от залишки там їжі, ну, тобто оце все перемішку. Є такі пічки, назвемо утрировано, знов таки кажу, для як от непрофесіоналів. Тобто це таке обладнання, яке при високій температурі воно томить. Ну, тобто це не спалює, а як от картоплю, да? Це при високій температурі довгий час проходить таке як варіння. За рахунок цього є певна енергія, яку за потім спеціальними приладами роблять або ставлять генератор, і це буде тоді електроенергія, або ставлять теплогенератор, і з цього буде вже теплова енергія. Вона кудись повинна піти. Для цього потрібно або трубопровід, або підключити до мережі основної електроенергії. Це і буде зелений тариф. Зараз це питання теж обговорюється, і це буде в основному законі про відходи. І, до речі, такі підприємства отримують певні пільги від держави, і можуть навіть певні кредити для того, щоб взагалі вони відбудувалися і запрацювали на території України. Ну що ж, пані Тетяно, в зацікавленій розмові непомітно збігло майже вже 20 хвилин. Мені залишається подякувати вам не лише за участь в нашій програмі, а й за ту справу, яку ви робите, тому що багато з тих проєктів, якими ви займаєтесь, вони є піонерськими сьогодні в Україні. Так що, як прийнято говорити, щасти Боже. Дякую. Дякую. Нагадаю, в нашій студії була Тетяна Лампіка, керівник екологічної організації «Громадський екологічний патруль». Ми говорили про нові ініціативи наших екологів, між іншим, в співпраці з представниками інших громадських об'єднань. На цьому на сьогодні все. Нехай вам щастить. Зустрінемось.